200 отлетаем. Киров занят тем самым, что и я. Это просто, чтобы ты зрозуміла. Не так, як завжди будуть на висоті. Я то бачила, походу, фотограф показувала, то реально зайшло. Хоча я не платила за зйомку, типу ми співпрацювали. Я була просто модель, фотограф і візажист, я їм також нічого не платила, вони між собою також нічого один одному не платили. Просто вирішила організувати спільну зйомку, тому що їм це потрібно для свого профілю, для якогось розвитку і так далі. Слушай, що так, знову захворів. Давайте, будь ласка, по екранчику. А, алергія? Дякую всім, хто тапає. Боже, thank you. Символічний подарунок. Якраз на ніч мені. Та я не думаю, що таке буде, бо так нікому не вигідно працювати. Можливо, нам встановити, хоча я не знаю, чи матиме це якийсь сенс, чи надав'ється. Але давайте встановимо. До речі, у мене вчора корги були на ефірі. Я вчора вперше за довгий час вийшла, тому що я ж була в поході в Карпатах. Там в мене ні зв'язку, ні інтернету. Та я думаю, і так навряд чи б я проводила. То я надовго зникла звідси. Просить. Ти про подорожі, що була ж в поході в Карпатах? Який кастинг? Скільки іноземців? Тільки корони не вистачає, та мені без корони добре. Фізичної. О, тільки корони не вистачає. Дякую. Все знову понятно. Як ти там казав? Блін, не згадаю, мабуть. Кір, може ти нагадаєш? Типу, такі слова, коли ти ображений. А, отак, да? О, блін, одночасно. Я спати, ну, добраніч. Забула, так? Тут забудеш. А ми між собою іноді спілкуємося цими словами. Недавно згадував, що
Не забудьте, да? Не забудемо. Я, до речі, сьогодні взагалі ввечері трішки розпереживалася об 11. Я думала, що я не доїду додому через те, що не могла викликати таксі. Ну, типу, триває пошук, але ніхто із водіїв не хоче підтверджувати, типу, ніхто не хоче їхати за моїм маршрутом. Але все ж таки, як бачите, я вдома, значить доїхала. Та не та. Далеченько. Плюс уже комендантська починалася, тому що в нас... Хотіла сказати, що до 11-ї комендантська, в нас вона до 12-ї. Точніше, не до, а починається з 12-ї години. Да. Я забулась. Професійно займаються футболом? Ні, немає. Потопити, будь ласка, по екранчику. Чому число лайків стоїть на місці? Куди це годиться? Не знаю, можливо, ще 15 хвилин поведу і буду завершувати чверть на другу. Ні, немає професійних моделей серед знайомих. Я бачу, що час уже. Це не я переборщила. Це він зараз зробив такий мейк. Яка красива дівка Анна. Гульчак. Хай. Я з Полтавської області. Гора ось так. Підмирилася, звісно, знатно, але воно вже забулося. Коли підіймаєшся, думаєш, блін, зараз помру, а потім проходиш, думаєш, не все так погано. Гарний макіяж, дякую. Mask and smile. Покоряла. Була на горі Молодій, на Грофі, на Попаді. Можливо, на ще якихось вершинах. Не пригадаю. Так, айфон. Дуже красиво українською говориш. Молодченька, дякую, Ваня.